До гори дригом. Автомобіль перекинувся у Львові. На проїзній частині вулиці Стрийської сталося ДТП, повідомляє «Варта-1». Легковик виявили лежачим на даху посеред дороги, без водія. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням, потрапив колесом на бордюр, після чого авто перекинулось. На місці події працювали поліцейські, які встановлюють обставини аварії. Частину вулиці перегородили, рух був частково ускладнений.